На сьогоднішній день підтверджених випадків китайського коронавірусу у Харківській області не зафіксовано. Про це йдеться у повідомленні обласного департаменту охорони здоров'я. Тим не менш, тривожність населення з приводу розповсюдження вірусу набирає обертів. Аби знизити кількість чуток і неправдивих повідомлень, ситуацію прокоментував доктор Євген Комаровський. Докладніше – далі в сюжеті. Станом на 29 січня 2020 року у світі зареєстровано понад 6 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 132 з них – летальні. Окрім Китаю, захворювання зафіксовано у 15 країнах світу. В Україні підтверджених випадків хвороби не зафіксовано. Про це повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Ситуацію щодо діагностування вірусу взявся прокоментувати доктор Євген Комаровський. По поводу того, як ставиться діагноз. Еще раз говорю, 100% только с помощью тест-системы. Есть новые данные по симптоматике. Оказалось, что классические там, вирусные симптомы в виде сопля ручьем, они не очень характерны для уханьского вируса. Для него больше характерны сразу симптомы поражения нижних дыхательных путей. То есть лихорадка, интенсивный кашель, общая слабость. У значительного числа пациентов есть понос, диарея и конъюнктивит. Тем не менее, все эти симптомы могут быть при огромном числе других вирусных инфекций. И при гриппе, и при аденовирусе, и при парагриппе. Поэтому нет симптомов, которые позволяют это диагностировать. Стосовно профілактики уханського вірусу, доктор Комаровський зазначає, окрім епідеміологічної профілактики, інших методів поки що немає. А найближчий термін винайдення вакцини – це приблизно рік-півтора. Тому важливо не купляти медикаменти невідомого походження, які обіцяють профілактику такого вірусного захворювання. Також останнім часом у соціальних мережах розповсюдився міф про те, що, мовляв, китайським коронавірусом можна заразитися через посилки з Китаю. Про ваши посылки из Китая. Попав в идеальные для себя условия, вирус может жить в организме человека примерно 14 дней в идеальных условиях. А потом возникает болезнь, которая длится 5-7 дней. Вирус может быть активен максимум 20 дней. Ну, инкубационный период плюс болезнь. Так вот, посылка из Китая, ну, там нет таких замечательных условий. Ну, и там ему намного менее комфортно живется, и, поверьте мне, больше 2-3 дней он там, бедняга, не протянет. Поэтому за то время, что посылка к нам дойдет, короче, пользуйтесь на здоровье. Загалом доктор Комаровський зазначає, найкраща профілактика будь-якої вірусної інфекції – провітрювати якомога частіше приміщення, підтримувати вологість слизистою, виходити на прогулянки та уникати місць скупчення людей. Крім того, не забувати мити руки і намагатися не контактувати з хворими на гострі респіраторні інфекції. Не психуйте, ребят. З максимально можливою вероятністю все буде нормально. Тільки не нагнітайте. Ольга Сітковська, «Вечірні новини».